Висока мода із підтекстом. З намету для біженців, в якому знайшла прихисток сирійська сім'я, пошили сукню. Вона все ще зберігає сліди минулого плаття нашого часу, так назвала його дизайнерка Гелен Сторі. Тепер його показують на фестивалях та конференціях як предмет мистецтва, щоб нагадував про міграційну кризу також серед модників та модниць. Я використовую моду як троянського коня, щоб розповісти про щось серйозне. І насправді для мене було дуже важливо, щоб цей намет мав свою правдиву історію. У ньому дійсно проживала сім'я біженців.